40 хвилин, що врятують 3 життя. У Дніпрі напередодні Дня захисту дітей провели донорську акцію. Здати кров для маленьких пацієнтів обласних лікарень виявили бажання 20 людей. У свій вихідний донорів приймала обласна станція переливання крові. Як все відбувалось, бачила Таїсія Скрипник. Здати кров Оксана наважилась вперше у житті. Каже, побачила оголошення про акцію у соціальній мережі і одразу вирішила її підтримати. Ні, я не сумнівалася абсолютно. Я ж говорю, я давно хотіла, просто якби не знала, що одной пойти це такий складний путь, от якби знайшла, як це можна зробити, і зробила. Для Руслана ж такий досвід вже не перший. Чоловік розповідає, головне у цій справі – намір, з яким ти сідаєш у донорське крісло. Не ради якогось там красного слабця, там фотографії в Інстаграм, або тому, що сказали, вам дійсно цього має бути, ну, хотіться. Організаторка акції Тетяна Канчура ділиться, вона донор вже 8 років, тому вирішила популяризувати безоплатний донорський рух серед інших жителів міста. Скільки б не було грошей, кров неможливо купити. І не існує альтернативи препаратам і компонентам крові. Тому важливо поширювати і популяризувати донорство. А Дніпропетровська обласна станція переливання крові забезпечує усі лікувальні заклади регіону, тому її потреба щонайменше 100 донорів та 50 літрів крові кожного дня. Сама процедура триває приблизно 40 хвилин від реєстрації в реєстратурі до закінчення здачі крові. І за ці 40 хвилин можна врятувати 3 життя. По-моєму, це дуже кльово. За акцію вдалося зібрати 9 літрів крові, що допоможе врятувати 60 маленьких пацієнтів. Її передадуть до дитячої обласної лікарні та лікарні імені Руднєва. Таїсія Скрипник, Андрій Лисенко. Новини на Д1.